Безкоштовного харчування для дітей у садках та школах більше не буде. Державне фінансування припинено. За постановою Кабміну, усі витрати на це рекомендують взяти на себе місцевим бюджетом. Чи готова до цього Дніпропетровщина та чим сьогодні годують дітей у дошкільних та навчальних закладах, розкаже Ольга Плужник. Даша та Вова сьогодні чергують у їдальні. Діти допомагають няні. У дитсадку скоро обід. Ми дежурним допомагаємо накривати на стол. Малеча у садочку минає за обидві щоки. Кажуть, смачно. Суп з галушками люблю. Дуже вкусно в садіки готують. Нам в садіки готують дуже вкусно. Меню у садочках різноманітне з урахуванням необхідних вітамінів. У нас сьогодні діти будуть кушати на обід борщ. Борщ у нас з чесноком, зі сметаною. На второе у нас будет жаркое по-домашнему с мясом с куриным, огурец консервированный и компот из сухофрукты, хлеб черный и хлеб белый. Годують дітей тричі на день. У нас родители платят 60% от стоимости питания и 40% идет бюджет. У школах діти, якщо не відвідують групи подовженого дня, харчуються раз на день. Там раціон також різноманітний, стверджують кухарі. У меню м'ясо отварное, рис з овощами, апельсини і перепічка, і компот. І свіжомороженої фрукти, а на старших філія фарширована з сиром, чай, перепічка, салат з квашеної капусти і картофельне пюре. Все це малим до смаку. Мені подобається питання, нас кормять один раз в день і все нормально. Нас кормят кашками, супами, ну, это было в нашей школе, отбивными, в общем, пюрешками и кашками. Тут очень вкусно готовят и вкусные блюда, но мне больше всего нравится котлета в сыре. Батьки старшокласників оплачують їжу повністю. Першим-четвертим класам харчування безкоштовне. Учащиеся первых-четвертых классов, первый пока квартал, получают бесплатные завтраки, плюс 5 гривен, 2-3 гривни по рішенню родителей доплачують родителі. Старшокласники платять 10 гривен за обід або завтрак. Та вже з 2016-го сплата за харчування вихованців дитсадків та шкіл з державного бюджету більше не передбачена. На Дніпропетровщині це питання вирішили. Годуватимуть дітей з місцевого гаманця. На даний час у нас є інформація, що такі міста, як Дніпропетровськ, Кривий Ріг, Дніпродзержинськ, Орджонікідзе, Новомосковськ та декілька районів – П'ятихатський, Томаківський, Солонянський – вже заявляють про те, що вони будуть харчувати дітей в школі 1-4 класу безкоштовно, окрім пільгових категорій, та надавати пільгу на харчування в дитячих садочках батькам в межах сплати 60% вартості. Харчування ж дітей пільгових категорій залишається безкоштовним на державному рівні. Ольга Плужник, Андрій Миронюк. Деталі.